що чинили добро у воскресіння життя, а ті, що чинили зло у воскресіння суду. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Слава Богу! Що ж такого зробив, на жаль, сьогодні вбитий воїн Сергій? Звичайно, що ми люди, християни, українці, патріоти своєї батьківщини, впевнено можемо сказати про те, що Сергій віддав життя своє, за батьківщину. Віддав життя своє за волю, за віру, бо мав велику любов до своєї землі і мав надію на те, що подальше його земне життя буде під чистим, сонячним, мирним небом. Кожен із нас не тільки про це мріє, а кожен із нас прагне цього. Дорога родино, шановні побратими, дорогі браття і сестри, сьогодні ми зібралися тут для того, щоб віддати останнє і належне як людині, як християнину і почесть, пошану і, звичайно, що молитву. Для того, який відійшов з цього світу, не як людина похилого віку, а, на жаль, як молодий чоловік, повний сили, енергії і бажання до життя. Відійшов від нас не тільки син своїх батьків, не тільки як побратим, а відійшов від нас як герой, як син своєї неньки України. Сьогодні поблизу села Гараджа, на кладовищі, алея слави поповниться ще одним воїном, визволителем, бійцем, героєм нашої України. Так би не хотілося, щоб додавалися могили і хрести на тих могилах. Саме молодих, бажаних до життя, тих, які би мали одружуватися, народжувати дітей, передавати своєму поколінню ту любов до землі, яку зародилася в їхніх серцях. Але, звичайно, що цього ми ніяк зупинити не можемо, не борячись за свою волю, за свою незалежність. Що потрібно для того, щоб жити? Звичайно, що потрібно для цього дуже багато. Бо життя – це є трудність. Життя – це є праця над собою. Що потрібно для того, щоб вільно жити? Мало працювати, мало трудитися, але щоб вільно жити, треба ще і стояти на сторожі цієї волі. Що і зробив, що і роблять наші хлопці і дівчата, воїни-захисники нашої України. Звичайно, що для батьків сьогодні це і найважчий день. Може, навіть батьки і не вірять самі собі. Може, навіть чи тато, чи мама каже, що вірю, що може мій Сергій і живий. Може, це не Сергій, але змиритися в цьому, звичайно, що потрібно. Бо він вже сьогодні не серед живих,
а серед мертвих. Він сьогодні серед тих, які, напевно, споглядають на нас завжди і будуть споглядати на кожного із нас і в чомусь навіть нам допомагати з того світу, де перебувають в вічності з Богом ті, яких ми хоронимо і відправляємо з цього земного життя, життя тимчасового. Здавалося, вони нам хочуть сказати, що і ви любіть Україну, як робили це ми. Бережіть свою землю, любіть і бережіть своїх батьків, які вас народили. Любіть, бережіть братів, сестер, бережіть те життя, яке вам Господь дарував. А Він дарував якраз нам це життя для того, щоб ми в цьому житті чинили тільки добро. Бо за добро будемо нагороджені самим Богом, а за зло, на жаль, будемо покарані. Оце зло, зло цього життя якраз і не дає нам, українцям, патріотам своєї батьківщини, жити під мирним українським небом. Зло старається зробити все для того, щоб вбити в нас і віру, і надію, і любов. Тому дуже правильно ми зробили сьогодні те, що віддаємо оцю шану і низький поклін нашим героям. І особисто сьогодні, на жаль, убієному воїну Сергію. Він заслужив і сльозу, і вічну пам'ять для того, щоб пам'ятала його українська спільнота, пам'ятала його покоління про те і за те, що він любив свою землю, свою батьківщину. Тому, дорога родина, прийміть співчуття всіх тих людей, які є тут присутні. Моліться, на жаль, за душу спочилого вашого сина. І ви, побратими, бережіть своє мужнє серце, збагачуйте свій дух вірою і правдою і любов'ю до своєї неньки України. І як говорив Тарас Григорович Шевченко, борітеся, поборете. І це ми повинні робити. Ми повинні перебороти зло, бо правда за нами, а правда, вона є правдою Божою. А раз правда є Божою, то і Господь з нами. Тому нехай Господь упокоїть душу, на жаль, покійного, вбитого воїна Сергія у вічному царстві. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Богу!